Пам'ятників барону Мюнхгаузену у світі більше 15, в Україні – ще 2 – в Одесі та Кременчуці. У Хмельницькому пам'ятник барону Мюнхгаузену встановили у 1970 році. Нині, щоб пройти до нього, потрібно потрапити за огорожу. Краєзнавець Ігор Байдак влаштовує пішохідні екскурсії Хмельницьким. Дворик із скульптурою Мюнхгаузена – одна з постійних локацій, до якої, на його думку, доступ обмежили. Це та кліточка, з якої складається той організм наш туристичний, хмельницький туристичний. От, і, звичайно, ми сюди приходимо. І, звичайно, от мене не тільки тут, до речі, оці якісь забори, вони, ну, брами, замки, вони мене напрягають. Я якби за те, щоб все-таки люди могли бачити, чути, доторкнутися, тим більше я не раз казав Хмельницьке місто, пішохідних екскурсій. От, і щоб відчути його душу і серце, все-таки бажано кудись-то підійти ось так, як, знаєте, беруться за дерева, беруться за старі стіни. Тому в мене така позиція. Паркан на прибудинковій території на Кам'янецькій, 48, з'явився 3 тижні тому. Відтоді, каже місцева жителька Аліма Іванова, тут поменшало непроханих візитерів і сміття. Коли поставили огорожу, менше людей іде, бо тут не йдуть пити. Тут завжди ходили тільки пити, їсти і сміття. Все. І спати на лавочках. Машини зупинялися навіть в мене під під'їздом. Тепер цього нема. Якраз більш чисто, якраз більш спокійніше. І в подвір'ї нема того галасу, нема того шуму, нема того мордобою. Хто хоче, може зайти, подивитися на пам'ятник, пройти екскурсію. В нас ворота будуть відкриті цілий день допізна. Хвіртка буде закрита. Медикам швидкої та іншим спецслужбам потрапити у будинки з парканами вдається не завжди. Бригаду повинні зустрічати оточуючі, але не завжди так трапляється, або родичі. Деякі випадки бувають такі, що машини стоять біля будинків, взагалі доїзд бригади неможливий. Деякі випадки, що огорожі настільки, що вони локалізовані, ці будівлі, якимись парканами, і охоронців немає, також бригади не можуть. В таких випадках ми інколи навіть, буває, звертаємося до працівників поліції, які допомагають нам потрапити до місця події. У Хмельницькому жителі багатоповерхівок встановлюють огорожі власним коштом після проведення загальних зборів за погодженням із відділом благоустрою міста. Навколо приватизованих земельних ділянок можуть. Все. Інших варіантів немає. Власник тієї ділянки безпосередньо відповідає за її збереження і за ті будинки, які знаходяться на її території. І мають домовлятися з пожежниками, яким чином вони мають туди отримувати доступ. Ірина Аріон, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.